Янко відзначається в нашому матчі. Шанс забити третій гол. Помиляється на виході голкіпер Північної Ірландії. Порожні ворота, удари, 3-0. Il ballon orienta su da Coughlin. Dubinchak, il cross da Dubinchak. Un po' se vado fel Nofsel Kashemek con il player Kukarevic. Il Jofel Bashta Dubinchak però din darba Pulis fil posizione esatta. Biesbalja mbagħad il-pass lura Pulis. U verament jahom jisbaljax Kukarevic it-tieni gol personali hawn. 8 Andrij Korobenko, 99 Ростислав Русин. Увага, перша небезпечна атака і м'яч уже в сітці на першій хвилині, а точніше відповідь руху Климчук. Кукаревич і забиває! Забиває Кухаревич на 73-й хвилині. Руха не виносять м'яч аби куди, а зараз здорово через пас виходять в контратаку. Кухаревич п'ятою. Битих м'ячів з точки зору ефективності роботи на футбольному полі нападник. 17-го номера. Кинули швидко за бокової львів'яни. На правому фланзі вони все ще перебувають. Говорити в подібних ситуаціях є, власне, зміг цей удар відбити. Там Микола Копина розвертається, одразу пас на Мисика. Мисик, хороша передача до штрафного майданчика. Кухаревич прибирає під це. Але Буяльський віддав точно в ногу опонента. А тут же передача у зворотньому напрямку. Кухаревич м'яч приймає біля чого штрафного майданчика. Розвертається Кухаревич. Так само в оточенні кількох суперників відкидає глибше. Два варіанти готує Мір Чалчевсько. Один захисний, другий атакує. Який сьогодні в стартовому складі під 10-м номером. Наша команда йде в атаку. Дав би штрафний удар, а так дав нагоду Північній Ірландії атаку продовжити. Якби було снігу, то Кухаревич нормально би зупинив м'яч. Він би впав його простіше. Знову. Зараз Кухаревич. В центр, звідси можна бити. Є удар Кухаревича! І сейв знову від... Загалом більше схоже на схему з чотирма гравцями в середній лінії. Просто Дубінчак піднімається вище. А я ж... Весь наступний цикл цілком може грати тут, якщо, звісно, не почне. Не поспішають у розіграші. Хороша передача і удар після рикошету. Трішки до м'яча і вибиває Бандура подалі в боротьбу. Хороша скид. Після цієї атаки зараз Брікнер з м'яча. Брікнер залишає на лівому фланзі на Кухаревича. Кухаревич обіграв 1-1 Валерія Бондаря. Простильна передача. Небезпечно, м'яч у сітці. Показує себе на фоні такого іменитого і... власного суперника. Ось вибивання, закидання. Має бити вперед, за спини. Захисникам старатись. Це також не дуже виходило. Не вражає. Рух в атаці. Подача, штрафний майданчик Олександрії. Скидка, удар. Копина. Кухаревич, дотик робить скидку Кухаревич, отримує м'яч від партнера, гострий кут пробиває в ближній.